До розв'язки. Дистанція і колона. Це просто має бути на автоматі. Вміння користуватися зброєю, топографія, виживання в складних умовах, керування дронами. Ці навички відпрацьовували випускники курсу нацпротиву під час польових зборів. По тим завданням, які ставилися перед ними, ми дивимося, які навички вони отримали після закінчення нашого курсу, що вони вміють. Курсанти провіряють самі себе. Тобто їм ставиться завдання, як то кажуть, посильне завдання. Вони йдуть на маршрут, йдуть по азімутам, це топографія, надають першу медичну допомогу, це такмет, плюс виконують вправи з тактики, і вони повторюють це все і для себе згадують. До заходу долучилися майже сотня осіб. Учасники мали пройти маршрут, який складався з 6 локацій. Найбільшу увагу організатори звертали на військово-патріотичне виховання. Проходили захід впродовж 2 днів. В першій половині, в перший день, в денну пору доби учасники відпрацювали маршрути. На локаціях їх зустрічали сапери. Професійні сапери, які показували, як поводитися з мінами, як їх встановлюють, як їх знаходити. Ну, фактично знайти їх практично неможливо, але як максимально зробити так, щоб убезпечити себе. Також були залучені гірські рятувальники. Вони зробили через заглибину, таку досить глибоку, справжню переправу і на тросі переправляли учасників. Мета заходу – допомагати людям, які пройшли курс нацпротиву, підтримувати отримані навички. Ми даємо все по програмі, по якій вони проходили. От. І всі завдання, які ми перед ними ставили, вони були виконані. Єдине, що ми, скажімо так, усложнили задачу, вони виходили на маршрут вночі. Заборона освітлення, літають дрони, якщо десь освітлення побачили, значить, зразу спрацьовують скиди, тому що група обнаружена, групу побачили вже. От, тому надзвичайно важливо було маскування групи, проход по маршруту тихо. Патріотизм та готовність діяти – головні якості, які учасники продемонстрували під час навчань. Суть в тому, що ми об'єднуємо навколо себе випускників Закарпатського обласного центру національного спротиву, які хочуть продовжувати навчатися, хочуть продовжувати розвиватися, хочуть знати більше, як захищати країну. І ми вже більше вже потім вони гуртуються, тому що люди хочуть, дійсно, в них є бажання більше знати, більше бути готовими для всяких випадків. Інструктори та координатори намагаються розвивати в учасників заходу нові навички та переглянути, де є певні недопрацювання, на що варто звертати найбільшу увагу під час навчання. Навчання колективне, добове, від організації і до узагальнення колективної роботи, від побудови табору до відпрацювання всіх дисциплін, які викладаються на курсі підготовки. Проходження нічного маршруту за координатами, засідки та штурм. Учасники польових зібрань кажуть, під час таборування мали можливість випробувати власні сили та міцність духу. Він безцінний у всіх сенсах, тому що дуже різносторонню інформацію, дуже різносторонні знання нам дають, які не тільки нам необхідні, як людям, як країні, яка у стані війни, але і для практичного життя, та ж медицина, надання першої допомоги, орієнтування в лісі. Найважче і найбільше запам'яталося це нічний маршрут, особливо друга частина, де ми йшли вже без ліхтариків, були різні провокації, були розтяжки, міни. Це було найважче і найцікавіше.
Організаторами польових зборів є громадська організація «Мукачівський щит» Вільно-Закарпатським обласним центром підготовки населення до національного спротиву та підрозділами ЗСУ, ДСНС та іншими організаціями.